музику трьома країнами Сергій Толстіхін та Юлія Мазур уже поклали у свій багаж життєвих вражень. Позаду залишилися Польща, Словаччина та Угорщина, які подарували нові відкриття та цікаві знайомства із українцями, що живуть за кордоном. Тепер розпочинається найдовший та найскладніший етап подорожі. Другу найтривалішу частину поїздки Європою хмельницькі велотуристи розпочали у литовському місті Каунас. До нього дісталися автобусом, пересіли на велосипеди і тут одразу міні-пригода. Знову підвело колесо у причепі. Наш прицеп такий трошки перегружений, може це на перших метрах пробити колесо. Не розбиратися. З міні-аварією справилися швидко, та й особливо настрої вона не зіпсувала, адже зустріла Литва хмельничан яскраво, привітно та драйвово. Проте екскурсію відклали на потім, а одразу рушили у монастир на зустріч із досить цікавою людиною, близькою Україні та нашому місту. У Каунасі мешкає отець Вітаултас Меркес, який свого часу був настоятелем парафії Святої Анни у Гречанах та ініціатором будівництва костелу Христа Царя Всесвіту. Отцю Меркесу уже 92. Попри поважний вік, він почувається бадьором. Хоч уже погано чує, та це не завадило поспілкуватися з Юлею та Сергієм, пригадати життя у Хмельницькому та благословити українців. Зряджені позитивною енергією після приємної зустрічі подорожувальники рушили знайомитись із містом. Каунас – місто в Литві та порт на річці Німан. Населення – понад 340 тисяч мешканців. Великий промисловий центр та вузол залізничних і автомобільних шляхів на Вільнюс, Калінінград, Ригу та інші міста Прибалтики. Місто оточене 12 старовинними фортецями, які зв'язані між собою тунелями. Серед архітектурних пам'яток – залишки Каунаського замку, церква Вітацтва, кафедральний собор Петра і Павла та ще багато древніх історичних споруд. Презентувало Каунас хмельничанам подружжя Михайло та Іраїда Юсько. Він українець, професійний спортсмен, ще з радянських часів приїхав із Запоріжжя у Литву грати у баскетбольній команді «Гранітас Каунас». Виграв Кубки Радянського Союзу, Європи і саме у Литві закохався. Кажи мені це на мені. Главна победа. Литовське місто неабияк сподобалось хмельничанам. Зачарувало у ньому поєднання сучасності та історії, старовинних будівель, оригінальних велопарковок та милих кав'ярень. У Каунасі знаходиться гора Наполеона. За легендою, саме з неї французький імператор спостерігав за походом своїх військ на Москву. Надзвичайно гарне місто з старим центром, де такі гарні кам'яні будиночки різнокольорові, гарні вулички з бруківкою, площі, дуже багато костелів. Екскурсію містом Михайло та Іраїда приправляли цікавими фактами з історії та сучасності. Долі Литви та України дуже схожі. Спокон віків обидва народи прагнули свободи та незалежності. Тож символічно, що на одному із будинків Каунаса розміщена меморіальна дошка полковнику армії УНР Євгену Коновальцю, який мав литовське громадянство. А монумент «Витязя свободи», що височіє у місті, створили українці. Литовці, вони дуже люблять українців, вони підтримують нас ще з часів Майдану, захоплюються навіть, можна сказати, нами і підтримують наші боротьбі із Росією. Війна почалася в Україні. Тут були мітинги за Україну. Тут і військових багато було, і українські приїжджали, і мерія. Наразі активно допомагають фронтовикам. Кожен робить свою роботу в Литвині, хто допомагає раненим, хто по культурній часті йде, пропаганду робить України. Михайло організовує турнір з баскетболу серед ветеранів, на який обов'язково запрошує атовців. Це не тільки спорт, це є і політика. На жаль, політика зараз, ми, на жаль, в політику, але така ситуація, що ми не можемо бути поза грою. Ми такі саме громадяни, ми так переживаємо за Україну.
До речі, у 2014-му Михайло принципово з російської перейшов на спілкування українською. Українська громада рідній мові навчає юне покоління, що народилося далеко від батьківщини. Стараємося ж сохранити щось українське, наскільки це можливо в даний час нам тут, живучи в Литві. Саме важливе – це свобода. Свободний людина, він свободний. Він все це достане. Головне – хотіти працювати, працюєш. Весь мир перед тобой. Ты свободен. Свободи вам. Душевне гостювання у Каунасі добігло кінця. Мандри звали у дорогу. Тож Юля та Сергій осідлали своїх залізних коней та вирушили у напрямку Шауляю. З велосипедами в Каунасі не дуже добре. Велодоріжки хоч і є, але вони якісь всі то з бруківки, то ще з чогось. Пішоходи ходять по велодоріжках. Привіт хмельничанам. Дорога до Шауляю вела і велодоріжками, і просто автотрасами. За день вирішили подолати рекордні 152 кілометри. Ну, коротше, торба, народ. Така жаріща, ужас. Такий кілометраж та ще й у спеку давався непросто. Десь 15-10 вечора, і ми це зробили. Ми прибули в Шауляй, приїхавши майже 160 кілометрів, завантажені під зав'язку, в спеку. Вон позаду мене їде та, що взула, Маргарет Тетчер. Вона не тільки, вона не просто залізна леді, вона вібральні умови леді. Перепочити залізні леді та джентльмен вирішили поблизу легендарного місця паломництва – католицької святині Гори Хрестів. Знаходиться вона за 12 кілометрів від Шауляю. Тут встановлено понад 50 тисяч різноманітних хрестів. Тут є великі різні хрести – від величезних дерев'яних до маленьких натільних хрестиків. У 93-му році хрестик тут залишив Папа Римський Іван Павло ІІ, і цей жест зробив це місце всесвітньо популярним. Сюди приїжджають цілі автобуси з туристами, дуже багато людей. Але, як сказала Юля, моторошні враження. Гора Хрестів – це меморіал жертвам насильницької депортації з Литви радянським тоталітарним режимом. За різними даними, було вивезено більше 100 тисяч осіб. Кожен хрест на горі символізує одну мученицьку долю людини, насильно розлучену з рідною землею. Неподалік Гори Хрестів Сергій та Юля познайомилися із голландцем, що запросив пару у гості. Чи вдасться скористатися запрошенням, мандруючи Нідерландами, побачимо уже в наступних випусках програми. Поки шлях веде до латвійського кордону. Сил уже мало, тож чи вистачить їх без пригод дістатися Юрмали, побачите вже в наступних випусках програми. That's me in the corner. That's me in the spotlight. Losing my religion. Trying to keep up with you. And I don't know if I can do it. I thought I saw you try.